Близько 62% українців повністю перестали дивитися та читати російськомовний контент після початку повномасштабної війни. Такі результати останніх опитувань. Натомість значно збільшилася кількість тих, хто надає перевагу саме україномовному продукту. І тому кремлівська пропаганда також іде в ногу з часом та вигадує все нові способи впливу на українців. Відтак у мережі з'являються канали, які намагаються замаскувати під українські або європейські. Аби викликати більшу довіру, вони використовують медійних та впізнаваних осіб. Однак ці спікери колись працювали на проросійських телеканалах, а зараз цілком і повністю підтримують Російську Федерацію. Сьогодні розповідаємо про один із так званих україномовних проєктів «Голос EU», його спікерів та приховану небезпеку для глядачів. Проєкт «Голос EU» – медіа, яке описує себе як так званий опозиційний проєкт, який начебто показує об'єктивний погляд на події в Україні з Європи. Насправді ж це черговий проєкт Кремля, запущений ще у 2014 році, та участь у якому беруть виключно проросійські спікери. Хоча на сайті «Голос EU» пишуть, що команда редакторів перебуває у Брюсселі, проте їхня пропаганда спрямована саме на українців. Проєкт намагаються замаскувати під український, адже кольори сайту збігаються із прапором України, а читачам пропонують дві основні мови – українську та російську. Здебільшого спікерами на ефірах «Голос EU» виступають колишні українські журналісти, політики, працівники відомств, які перейшли на бік росіян та активно просувають кремлівські наративи у текстовому чи відеоформаті. До прикладу, свої статті на сайті пропагандистського медіа публікує Віктор Медведчук, колишній лідер забороненої нині в Україні партії «Опозиційна платформа за життя». Також Медведчука підозрюють у державній зраді, що він незаконно передавав російській розвідці інформацію про секретний підрозділ Збройних сил України, допомагав Росії незаконно видобувати нафту та газ, створював антиукраїнські проєкти та іншому. Його відданість ідеї визволення України відзначив інший український пропагандист – Олександр Лазарєв. Ще до початку повномасштабного вторгнення Росії він, як політолог, був частим гостем на етерах телеканалів ZIK, NewsOne, 112, які належали бізнес-партнеру Медведчука Тарасу Козаку. Після 24 лютого 2022 року пропагандист Лазарєв виїхав до тимчасово окупованого Криму. У квітні 2023 року СБУ повідомило йому про підозру у державній зраді та порушенні рівноправності громадян. Також Лазарєв був репортером проросійського каналу «Наш», який належав Євгенію Мураєву. До речі, про долю ютуб-каналу «Наш» ми розкажемо вже у наступному випуску. Підпишіться, щоб не пропустити. Також постійною спікеркою та авторкою статей пропагандистського медіа є Діана Панченко. До повномасштабного вторгнення вона працювала на медведчуківських каналах, де систематично поширювала проросійські та антизахідні тези. У 2023 році СБУ оголосила їй підозру в державній зраді, адже після 24 лютого 2022 року вона виїхала до тимчасово окупованого Донецька та продовжує інформаційну діяльність на користь РФ. На етерах так звана журналістка, зокрема, перекладає провину за початок збройної агресії на українську владу, водночас виправдовуючи Росію. В етері можна побачити і давню знайому Медведчука – Олену Маркосян. Вона була експерткою громадської організації «Український вибір», заснованої тим самим Медведчуком у 2012 році. Маркосян переїхала до Росії та часто знімає відео для проєкту «Голос EU». Проте так звана політологиня, вочевидь, не забула давнього друга. На етерах вона продовжує підтримувати Медведчука. Ігор Лопатьонок – ще один експерт на каналі «Голос EU». Він також добре знайомий з Віктором Медведчуком щонайменше з 2019 року, коли у прокат вийшов пропагандистський фільм «Нерозказана історія України» за участі проросійського продюсера Олівера Стоуна. Головними героями стрічки є Владимир Путін та Віктор Медведчук, а режисером виступає сам Лопатьонок. У стрічці не згадують про вторгнення Росії та окупацію частин двох областей і Криму. Натомість ці події називають громадянською війною, а самого Медведчука – так званим лідером опозиції. Утім, рекордсменкою з тривалості відео на каналі «Голос EU» у Рутубі є Тетяна Монтян. Її етери наповнені антиукраїнськими заявами, подекуди тривають
понад 4 години. Ще до початку повномасштабного вторгнення колишня адвокатка часто їздила знімати пропагандистські ролики на тимчасово окуповані території. У 2021 році вона виїхала до Росії, де стала частіше навідуватись на непідконтрольні українській владі території. У лютому 2023 року СБУ повідомила Монтян про підозру за 4 статтями – виправдовування заперечення російської агресії, колабораційна діяльність, сприяння поваленню конституційного ладу України, посягання на територіальну цілісність України. Кирило Молчанов, який має кілька випусків на каналі, часто ходив на етери на підконтрольні Медведчуку канали, зокрема на 112, де захищав членів забороненої партії ОПЗЖ, включно з самим Медведчуком. Також у 2016 році він був одним із авторів публікації даних із завищеними рейтингами депутата Загіда Краснова, який мав зв'язки з опозиційним блоком. Окрім цього, на етерах проєкту «Голос EU» присутні, зокрема, італійський псевдожурналіст Андреа Лучіді, який знімав пропагандистські сюжети, зокрема, про окупацію Маріуполя, яке називав так званим «звільненням», та нібито налагодженням в місті мирного життя. І Єва Бартлетт. Канадська блогерка, яка з 2021 року живе в Росії і також систематично просуває проросійські тези на західну аудиторію. Переглядаючи етери спікерів на «Голос EU», можна помітити, як більшість гостей відпрацьовують одну і ту ж саму методичку російської пропаганди. Тобто повторюють один наратив, але з дещо різними формулюваннями. До прикладу, Тетяна Монтян, яка зараз бере активну участь у російській хіпсо, в одному з випусків каже, нібито не Росія напала на Україну, а Захід. Цей же наратив про нібито вину Заходу та США повторює італійський псевдожурналіст Андреа Лучіді. Лунає в етерах на «Голос EU» і вже старий наратив про революцію гідності. В одному з етерів Монтян каже, що Майдан був злочином, а також бажає смерті усім, хто його організував. В іншому відео слова Монтян підхоплює вже згадана пропагандистка Діана Панченко. Вона переконує своїх глядачів, що за українців на Майдані нібито все вирішили і вони начебто не мали вибору. Окрім цього, пропагандисти намагаються вкотре просунути думку, що Україна та Росія – це нібито один братній народ. Мовляв, з 1991 року з-за кордону російську мову начебто почали обережно атакувати. І це нібито робилося для того, щоб перетворити українців на так званий інший народ, аби не російський. А українська мова – це взагалі нібито діалект російської. Також росіяни часто поєднують докупи різні теорії змов, антисемітизм та антиукраїнську риторику. Так, вже згаданий раніше Ігор Лопатьонок в ефірі каже, що Володимир Зеленський – єврей, а значить йому православні цінності не близькі. І взагалі президент буцімто належить до євреїв, які кажуть, що гоїв, тобто не євреїв, треба обманювати, адже вони нібито другосортні. Отож, проєкт «Голос EU» активно намагається нав'язати українцям як опозиційний або ж як альтернативну думку до тієї, яку транслюють в етерах українських телеканалів. Для надання каналу більшої легітимності журналісти проєкту спеціально використовують колишніх українських діячів, а також так званих експертів. Водночас у цьому і полягає небезпека, адже картинка, яку намагаються показати пропагандисти, є нічим іншим, як прихованою пропагандою. До того ж, в етерах немає жодної збалансованості думок, а натомість лунають виключно російські наративи. Тобто усі події спікери висвітлюють однобоко, вигадуючи неправдиві докази та необґрунтовані пояснення. У такий спосіб вони створюють альтернативну реальність, в якій Україна начебто знаходиться за крок до розпаду, а Захід нібито чекає можливості привласнити природні ресурси країни. При цьому експерти поширюють фейки не лише на обрану ними тему, а й відповідають на питання глядачів. У такий спосіб вони формують в аудиторії хибні уявлення. Вкрай сумнівно, що глядачі, які отримали відповідь на питання на проросійському ресурсі, шукатимуть альтернативну інформацію в українських медіа. Відтак ця думка усталиться і кристалізується з часом. Через постійне повторення одного і того ж наративу різними спікерами глядачі швидше його запам'ятовують та краще сприймають. Щобільше, кожен із вищезгаданих спікерів помічений у просуванні антиукраїнських та проросійських наративів, а деякі навіть мають обвинувачення у державній зраді. Яка аудиторія сформується в таких експертів? Це вже питання риторичне.